Романе, яка ж тоді в такому випадку зараз ситуація в Миколаєві і на підступах до міста, якщо ви там перебуваєте, з огляду на те, що ми бачимо як на Донбасі, так і на півдні дуже повільно, але ворог все ж таки просувається. Це за рахунок чого відбувається? Величезної кількості людей, так званого м'яса гарматного, чи за рахунок чого? Якраз не за рахунок кількості людей, дійсно вони до людей відносяться як до гарматного м'яса, але воно у них все, на жаль, на техніці, як правило, в більшості своїй, вони або в танках, або в бойових машинах, в Уралах, у них вони переважають за рахунок техніки тяжкої, за рахунок авіації, тут реально в них є перевага. Ресурсніша страна, країна, набагато більша країна, в них з часів радянського, з радянських часів залишилось дуже багато цієї техніки, хоч вона й застаріла, але вона до сих пір ефективна, враховуючи того, що і в нас небагато нової техніки. Тому зараз основне завдання нам зупинити ворога на тих рубежах, яких він є, не дати йому можливості просуватись далі і створити умови для того, щоб контратакувати. Для цього нам самим потрібна техніка. Ми мобілізували достатньо патріотичних і моральних сильно людей, але ну ми ж вже зараз вже не наполеонівські війни, коли там кількість людей вирішували ісход битви. Зараз потрібна техніка, сучасна технологічна війна йде. Тому зараз потрібно, скажімо так, впертися і стояти, поки нам наші партнери не нададуть ту техніку, яку вони обіцяли. Ми дуже тут в Миколаєві чекаємо дальнобійну артилерію, тому що ну реально неможливо практично голову підняти. Ми теж вражаємо ворога артилерійським вогнем, але ми нам потрібно зробити багато функції для того, щоб його виявити і вразити точно в ціль. Наша артилерія працює так. Ми не можемо собі дозволити просто так тратити боєприпаси, а ворог гатить по всьому. Просто по селах, де живуть мирні люди, просто по полях, де посіяний наш ворожай, просто і, звичайно, по позиціям нашим військовим. Тут зранку до вечора засипає нас артилерію. Тому я ще раз кажу, що нам зараз потрібно більше артилерії. Ми чекаємо ці 155-мм гаубиці, які, ми сподіваємось, будуть точно ковиряти ворога і діставати його за тими каналами орошуючими, з якими він сховався від нас, і за якими його так дуже тяжко діставати. В такому випадку, справді, дуже багато експертів сходяться на думках про те, в тому числі і західних, що Збройним силам України зараз найважливіше перетерпіти ось цей період навчання, в тому числі, які проходять українські військовослужбовці за кордоном, вивчаючи ті ж самі гаубиці, про які ви згадали, 155-мм. Скільки цей період може тривати, ось такого терпіння? Як на вашу думку ви оцінюєте? Скільки потрібно, тобто думаю, для навчання, скільки потрібно, вибачте, що я перебив, скільки потрібно от протриматися в строках? Я думаю, що тут питання стоїть в черговості. Я думаю, що перші, ті, хто підуть артилеристи, саме професійні, у нас є багато підрозділів, яких, на жаль, техніка була вибита, а професіонали залишились. Сказати, що їм там потрібно багато часу, я говорив з командирами деяких артилерійських бригад, у якого є підпорядкувані ці люди, там ці дивізіони або там батареї, яких там підрозділи були в боях виведені зі строю, вони або на ремонті, або взагалі виведені. Вони є готові, і їм для того, щоб підготуватись, потрібно небагато, я думаю, тиждень часу. Артилерія, вона, ну, можна сказати, і в Африці артилерія, в тих країнах, де вона є, африканська. Тому небагато часу. І я думаю, що перша чергова – це тиждень-два, коли вступить в бій перші ешелони. Ну, а, звичайно, для тих людей, яких ми мобілізували, які мають сильний стержень, скажімо так, і їх потрібно навчати більше, тому що, ну, артилерія – це розрахунки, це математика, це вибор позиції, прив'язки, там багато, це складна справа, і потрібно більше часу, я думаю, до місяця, як мінімум, потрібно, щоб другі ешелони ввести в дію. Ну, я думаю, цей процес піде потихеньку, коли перші гаубиці вже почнуть ковиряти ворога на дальностях від 30 і далі кілометрів.